полицейских. Давайте послушаем выступление и ответ Арсена Авакова с трибуны Верховної Ради України. Я не буду робити те, що ви хочете, я буду робити те, що повинен робити. І те, що повинен робити, я зроблю. Ви сказали неправду, коли сказали, що люди, які вбили 5-річного Тляова, на свободі. Це не так. Один із них – це бивший співробітник міліції. Зараз знаходиться затриманий, знаходиться в тюрмі. Двоє відпущені судом під відповідні обов'язки 2 місяці тому, якщо я не помиляюсь. Один неповнолітній також має міру пресечення. Сьогодні, вчора були роковини смерті мальчика. І поліція разом з тою сім'єю завжди, в тому числі і вчора там був поліцейський. Тому не треба спекулювати, пані Совсун, не треба. Не треба підігравати політичними дивідендами на трагедії. Я вам це раджу. Да. І не вам мене повчати, як кажуть, родину любити. Да. Я патріот до мозга костей і буду працювати на державу, а не на політичні інтереси деяких політичних партій. Министр внутренних дел Арсен Аваков пришел в сессионный зал Верховной Рады Украины с отчетом о работе министерства. Стоит отметить, что под парламентом собрались активисты с требованием отставки Авакова. Ну, это, понятно, не первая акция, не первая протестная акция активистов с требованием отставки Авакова. И вот, учитывая все незавершенные резонансные дела и так далее, вот некоторые подозреваемые, которые довольно сомнительные, помните дело Павла Шеремета и тех, кого обвинили в убийстве Павла Шеремета, предъявляют обвинения. Вот насколько фигуру Авакова можно оценивать как хорошего министра внутренних дел? То, я думаю, в этом контексте о нем вообще не приходится говорить. Вот ответ, который он дал на трибуне, это же сильный ответ с точки зрения подготовки. Значит, он ожидал подобный вопрос, но и не выступил, и тут дождался, когда такой вопрос подойдет, и ответил на этот вопрос. Значит, еще одна черта, когда он хорошо понимает,